Знайти роботу без звернення у центр зайнятості відтепер це можливо. Людям, що шукають роботу на Закарпатті, допоможе штучний інтелект. Зараз на території Закарпатської області перебуває близько 150 тисяч зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб. А за оперативними даними їх набагато більше, майже 400 тисяч. Я хотів би закликати всіх громадян долучитися до цього процесу, не тільки внутрішньопереміщених осіб, а й мешканців Закарпаття, і скористатися можливістю отримати роботу, завдяки якій отримувати відповідні доходи, а також сплачувати податки. Це підтримує наші Збройні Сили. У ситуативно-аналітичному центрі на базі ОВА презентували інтерактивну систему з пошуку роботи. Це чат-бот «Робота в Закарпатті-бот», яким можуть скористатися переселенці краю у мобільному додатку Telegram. Потенційний працівник має надати дані про сферу, в якій шукає вакансію, написати коротке резюме. Заповніть, будь ласка, невеличку анкету про вашу компанію, щоб ми могли підшукати для вас відповідну роботу. Заповняється відповідна якась інформація стосовно там особи. І отримуємо запит. Інформація, яка буде отримуватися цим чат-ботом, буде направлятися у відповідні державні установи, які, маючи оперативно отримавши анкету тої чи іншої особи, зможуть відразу запропонувати вакансію. Користатися програмою можуть і роботодавці. Відповідно, той, хто шукає працівника, ставить так само вимогу щодо певного стажу та досвіду роботи в тому чи іншому напрямку. Тут важливо також підкреслити те, що на території області перебуває, вже функціонує велика кількість релокованих підприємств, які, наприклад, Закарпатська область надала можливість працювати 33% з усіх релокованих підприємств у всій Україні. Тобто ми одні з перших, які забезпечують найбільшу кількість роботи релокованих підприємств. Всю інформацію, резюме та вакансії чат-бот автоматично надсилатиме до фахівців центру зайнятості. Працівники опрацьовуватимуть її і будуть інформувати жителів про вільні вакансії. Варто додати, нині в області у пошуку роботи знаходиться близько 4 тисяч осіб.